хорошого року. На ці мелодії життя мою відміряли дорогу. Покрані я, тут я душу маю, піснею живу, в небеса злітаю. І я хочу, щоб зараз піднялися всі наші славні воїни-захисники, а ми, львів'яни, зустрінемо їх бурхливими оплесками, адже задякуючи їм, сьогодні відбувається наш вечір. Я попрошу світло в залі, а всі хлопці, встаньте, дівчата, воїни. Світло в залі. Оплески вам. Дорогі наші воїни! Я вас бачу, я вас бачу. Дякую, дякую вам, дорогі наші. Ви найкращі, ви найсильніші. І
Я так думаю, що наступні всі пісні разом з нашими дорогими львів'янами ми співаємо для вас, дорогі наші захисники. Можна? Але вже можна разом. Активно, так як 35 років назад, коли ми були молоді, красиві і веселі. Якісь скоро в жовтні буде 2 роки, і я спішу поділитися вам. На жаль,
Марко з моєю дівчиною не змогли приїхати, тому що буквально перед поїздкою в Україну вони нам повідомили з нашою невісткою, що чекають другу дитину. Так що я скоро буду дідом тато. Прошу, заграй мені скрипалю. Зайшли до мамо, і
часу дуже мало. Я знаю, що ми або закінчимо десь через 5 хвилин, або будемо до ранку співати. Бо я знаю, що комендантська година, так? До ранку? До ранку? Не відчуваю. Ще одна пісня, яку я з великим задоволенням співаю, тому що, знову ж таки, мої друзі написали її і присвятили сонечко. Сьогодні ти, напевно, найщасливіший, бо ще одна пісня звучить для тебе. Прошу. В коханні старості нема. Дякую. Ну, ви знаєте, насправді, я не думав, ми
Дякую, Боже. Дякую. Знаєте, я так боюся, що завтра тобі буде говорити, Богдан на роботі взятки брав. Але це нічого, я дякую. Насправді, я дуже люблю квіти, я дуже люблю цукорки. А це я не скажу. І ще одна пісня, одна з моїх улюблених. Я дуже люблю її співати, тому що і в Канаді, і в Америці, і тут уже я пригадую. Це пісня, яка допомагає нашим морякам топити рашистські кораблі. Я зараз попрошу вас всіх підняти руки. Всіх руки вгору. Хто не підніме, той москаль. Побачимо москалів у Львові зараз. І ось коли почнеться музика, я хочу, щоб ви робили хвилі. Але не просто хвилі, а шторм. Уявив, що ми зараз на Чорному морі, і зараз будемо топити штормом кораблі, які там ще залишилися. Готові? Львів, готові? Руки вгору. Можете навіть, щоб я бачив, що ви всі руки підняли вгору. Хто має мобільні телефони, запаліть вогники. Але руки вгорі. Так, прошу вступ. І я хочу бачити хвилі. Thank you.
Дякую, дякую. Ну, і ще одна. Дякую, малий. Оплески. Дякую, захисника, герою. Найулюбленіших мелодій. Якщо знаєте, піряни, я переконаний, що знаєте, співаєте разом зі мною. Добре? Домовилися? Не чую, домовилися? О, прошу, хлопці. Я хочу до країн, де друзі живуть, не з себе не життя, як море хвилі.
Щоб не прийнові на завершення моя улюблена автобіографічна пісня. Це пісня про блукаючого артиста, який блукає десь по Канаді, в Америці, в Австралії. Сьогодні заблукав до Львова в театр Заньковецької. Музика Олега Кульчицького, вірші Володимира Горенюка. «Блукаюча зоря» для вас! Ваше і дрі, зло і вілок,
гра нас колись в селі допоможе вам завдати бубна. Друзі, мусимо, не мусимо, маємо подякувати людям, які нам допомогли зробити цей концерт сьогодні. Перш за все, це Михайло Босій, бурхливі оплески. І група волонтерів, просто надзвичайні люди, приходять до нас сюди, плескаємо далі, ви потихеньку піднімаєтесь, так? Дякуємо компанії «Епіцентр» за допомогу. Плескайте, плескайте, друзі. Дякуємо Галину Сухову та пані Лесі Малек. Гучніше, друзі. Дякуємо, будь ласка, Мінської міської ради Віктору Глоскічу та Володимиру Гурію за те, що допомогли нам сьогодні зробити історик у цей зал. Дякуємо нашим медіа-партнерам, наприклад, Галичина та Перший Західний. Дякуємо пану Дмитру Симаку, який просто за останні пару днів нам дуже сильно допоміг. І поки ми не забули, зараз спробуємо Юрій Мельник, це клавіші. Дякуємо вашим оплесками. Тарас Тимошенко, бурхливі оплески. Скрипка Назар Паніш. На барабанах у нас Роман Бердарський. Ігор Хоман, бас-гітара. Андрій Бадьок, гітара. Вони багато років разом з паном Ігорем роблять прекрасні для вас концерти. Дякуємо. Даємо вам слово. Попально одне слово. Сьогодні, позавчора ми повернулися з Запоріжжя з волонтерською поїздкою. Це я і Павло, який купив сьогодні прапор, так? Сьогодні ми чули чарівний голос Запоріжжя. Ми вам надзвичайно дякуємо. І сьогодні наш Сихівський, є сьогодні Сихова присутній тут в цьому залі. 219-й батальйон несе оборону саме на Запорізькому напрямку. Друзі, ви скажіть тільки, чи треба хвилюватися за комендантську годину. Подяки, гільзи, розмальовані, нерозмальовані, прапори. Цього разу українці талановиті, а волонтери українські, тим паче військові талановиті двічі. І сьогодні ми, військові волонтери, власними руками, з допомогою художника Андрія Гаврука, намалювали вам від наших військових волонтерів картину «Карпати». Карпати! Багато говорити, тому що насправді наш час обмежений, але від щирого серця, від всієї своєї родини, від дружини, від особливо від своєї старшої дочки, яка сказала, не зважаючи ні на що, я лишу тато з тобою. Хай падають ракетами, я буду з тобою на 70 років у Львові. Дякую, Росіянка! Мої дорогі друзі, я дякую вам всім, насправді, щиро. Ви сьогодні зробили для мене велике свято. Це свято я не забуду вже до кінця свого життя. Дякую вам, дорогі всім, дорогі друзі, і для вас на прощання. Ігор Білозір, Богдан Зельмах.
трохи інші задачі. Далі, ні, зачекайте. Зараз від усіх артистів і музикантів, від усієї прекрасної публіки, для нашого ювіляра, многі і благі літа! Відсвяткувати 50 років роботи на сцені, тому я вам обіцяю, що ніхто не чує. Обіцяю до нових зустрічей! Слава Україні! Слава нації!